Так, тепер у Києві затримали жінку, яка намагалась пограбувати банк. Сталося це на вулиці Автозаводській, 99. І як повідомили в поліції Києва, вона зайшла в приміщення банку, кинула коктейль Молотова, потім, погрожуючи пістолетом, забрала гроші у касирі. Вже на виході з банку її затримали. На щастя, внаслідок інциденту ніхто не постраждав. Правоохоронці опитують свідків, спілкуються з затриманою. У нападниці вилучили пістолет, схожий на пневматичну зброю «Кольт». До мене заскочив хлопчина і спитав, чи є у вас тривожна кнопка. Кажу, так, є, то нажимайте, бо біля вас банк красив, банк ограблення. Говорю, ну я тільки можу охорону визвати, а поліцію я не можу, бо не можу додзвонитися до поліції. Я так вискочила слідом за ним, уже охорона стояла, біля них були ж два мужчини і жіночка теж по телефону. Визивали поліцію, я так розумію. І той же момент я вже побачила, коли повалили на асфальт. Я так подумала, що це була жінка. Оперативно до відділення банку приїхали співробітники охорони і змогли разом з поліцейськими затримати жінку. Наразі проводяться слідчі дії, вилучений предмет, схожий на пістолет, вилучена пляшка з легкозаймистою сумішю. Все буде направлено на відповідну експертизу.